Благодійна акція «З рук в руки» уже багато років поспіль проходить у Тернополі. Організовують її працівники Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста за підтримки відділу освіти Тернопільської міської ради. Напередодні Всесвітнього дня людей похилого віку, що більшість країн світу відзначає 1 жовтня, учні різних шкіл Тернополя зібрали макарони, крупи, м'ясні консерви, олію та інше. Ці продукти сформували в окремі пакунки і роздали самотнім людям похилого віку. Загалом цього року, напевно, отримує продуктові набори це більше як 300 осіб. Взагалі в нас на обліку 1300 людей похилого віку, 700 є на постійному обслуговуванні патронажної служби. Ну, зрозуміло, що всі не отримують, а отримують ті люди, які більше за всіх цього потребують. Одним із учасників акції «З рук в руки» стали учні, їхні батьки та вчителі Тернопільської загальноосвітньої школи номер 7. Спільними зусиллями зібрали гостинців на 25 пакунків. Я хочу щиро подякувати учням нашої школи, їх батькам, які долучилися до цієї акції і проявили своє милосердя, доброту, щирість. І в мене є велика надія, що ми дійсно вихоємо надійне покоління, яке здатне прийти на допомогу в будь-яку хвилинку. Дякуємо вам. В теперішній час ми можемо зробити хоча б якусь краплинку добра. Кожен може принести будь-які продукти, макарони, крупи. Це не особливо важливо, в якій кількості і що саме. Але тепло, яке ми передаємо людям старшого віку, колись нам пригадається. Діти не перші, вони почти кожен рік приходять. Дуже дякую за все. Скажіть, а самі виходите в магазин по продукти? Ні, я не ходжу, в мене з ногами проблеми. Галина Георгіївна усе своє життя пропрацювала вихователем дитячого садка. Життєві обставини склалися так, що зараз жінка залишилась сама. Грошима та навіть морально Галину Георгіївну підтримують працівники організації Червоного Хреста. А сьогодні у гості завітали ще й учні школи номер 7. Желаю всім вам удачі, а головне – доброго здоров'я. Пусть судьба не несе всім вам неприємності. Стороной их обходит, а Господь вас всех благословляет.